До населених пунктів Закарпаття, де компактно проживає словацька спільнота, належить і село Лисичево, що на Іршавщині. Словаки приїхали в цю мальовничу місцевість декілька століть тому. А ось чим живе ця невеличка громада сьогодні, дізнавалась моя колега Едіта Поторій. Днішка мене вельми займав акцію в обці Лисичево, окрес Іршавський. Одалися ми табуру великого словака, кодифікатора словенського язика Людовіта Штура. Прещо в тейто обці? Прето, що тут за Ракуська-Угерська се наші предки, словаці, достали, макали тут, працювали в лесі, а заложили ту туто хамору, кузню хамора. Ну, а було логічно, аби сме одгалили ту табуру пресне тейто обці, де жила початна словенська меншина, а й зараз жиє невелика словенська меншина. Це моє предкове прийшло, так вони ту заснували, були хамру, ту ліпі посадили, були тоте, що стромі великі ліпі тоте, то, на хамри, то ти уж 400 років має тоте ліпі. Гаморність вола до того, що там хамур великий хлеба побіє. Розумієте, якщо желе доки що нагріє, то воно його розбіва, то є хамур. Кузня Гамора, вона вже має більше 250-300 років. Тут приїхали 4 сім'ї були. Нагалка, Пількор, Завадський і Нагавічський. То було таке два заводи в Європі, як у нас, та й в Європі ще негде. Тут потім ж були словаки, майстри, коаліцьні. Словаки, вони тут поселилися і працювали. Включно до 50-60-х років, вже 1950-60-х років 19 століття, працювали тільки виключно словаки. Далі вже вони породичалися і стали залучати місцевих жителів. На сьогоднішній час у нас, на жаль, працює тільки четверо ковалів зі мною, бо я інколи працюю. Як кузня працювала в ті часи, коли вона була заснована, коли вона була створена, так до сьогоднішнього дня вона і працює. Сама технологія, сам принцип роботи, який був раніше, так ми до сьогоднішнього дня працюємо. Усі назви гідроспоруд, усі назви інструментів, всі вироби, як називалися в той час, так ми до сьогоднішнього дня їх і називаємо. Покликання гамор. Цей молот – гамор. Оце бабка. Оце душа. Оце албазня. Це формується ухо там, де входить. А оце зубило – це шотер. Як називали, так і тепер називають. Робили відтвори, що було тих лес рубали, ту на дворі, ну, робили лес рубали та коня мали, конями тягали. Не було ще такої техніки, а ручні конями робили все. Крючки робили спеціально, щоб могли точити дерево, розумієте, витягувати, піднімати, перекачовувати, таке спеціально захвати робили. Все ту гамри робили, клинце железне робили. І ну, копіта при конях робили. Ну, тепер вже лісова промисловість відійшла, вже мало виробів робимо для своєї промисловості, в основному все, що пов'язано із обробітком землі. Мотики, лопати, кирки, то все, що про тому, що обробляти землю, то ми тут виготовляємо. І реалізуємо через торгову мережу. От за рахунок того, і ми можемо утримувати кузню. Розвиватися не можемо, а утримувати її можемо. А то от ми тепер чули звук, то звук молота. То сам молот, який б'є. Вода в рух приводить колесо, вал приводить колесо і колесо приводить в рух молот. І от бачите, тут є така атракція, вона на фестивалі звук, дзвін молота на гамору плечі. Ми так попали. Бо колись все дійство, яке в селі проходило, то проходило тут на гамору. Оце ми з вами знаходимося у гаморі, а ціла площа – то на гаморі. І тепер, якщо не працює гамор, люди всі кажуть, а що це стало, чого гамора не працює? Значить, ні того звука, ні того звуку. Робили три зміни, вставали рано 3 години місного, і люди потім, їм треба навіть 2 години, потім все орієнтували, що вже гамора робить, значить 3 години прийти, працювати по роботі, косу і на що намічав, який тут розпорядок.
Добре, коли то є традиція, держиться, розумієте? А зараз же фурт люди на то мали спомини, і мали діти, познають то всетку, розумієте? Вже були такі словаки, яка раді словаках маємо тут гамбу. Розумієте? А знаю за нас всетки, цілі світ за нас знає. І все, як би тут не було, при любих обставинах, завжди у нас у селі люди жили мирно. Як словаки, так і ми кажемо за нас, руснаки, українці. У нас не було того розбору, що то є словак, то є руснак. Всі люди жили і до сьогоднішнього дня живуть, немає ніяких тих розбратів, ніяких тих роздорів. Люди мирно живуть. Ми вдячні словакам, я особисто, як завідувач кузні, за те, що вони цю кузню побудували і нам її залишили, а наш обов'язок її зберігати.